чим живуть громади, з якими труднощами стикаються, які рішення знаходять, як співпрацюють. Це «Влада на місцях» і ми розповідаємо про найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Акція «Здорові немовлята». Релоковані підприємства. Економічний фронт «Робота на перемогу». Акція фонду «Серце до серця» подарувала немовлятам Вінниччини обладнання майже на півмільйона гривень. Сьогодні Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня, обласна дитяча інфекційна лікарня та центр матері й дитини у Вінниці отримали обладнання для неонатологічних відділень. Це стало можливим завдяки співпраці обласної військової адміністрації з благодійним фондом «Серце до серця» в рамках реалізації 16-ї всеукраїнської благодійної акції, що проходила під гаслом «Здорові немовлята». Благодійна акція «Серце до серця», вона має певний рівень довіри в суспільство, і величезна кількість молодих людей від учнівської до студентської молоді долучається до збору коштів. Всі пам'ятають традиційний логотип фонду «Серце до серця». Акція працювала на те, щоб придбати медичне обладнання для неонатальних відділень дитячих. І завдяки тому, що нам вдалося зібрати майже 450 тисяч гривень, я хочу нагадати, що акція тривала минулого року з квітня по вересень. Нагадаю, що це був такий ковідний період, усі карантинні обмеження, і незважаючи на усі ці обмеження, нам вдалося зібрати 450 тисяч гривень, майже півмільйона. Ми вже щороку отримуємо медичне обладнання, яке крайне необхідно нашим маленьким пацієнтам. Вже багато років використовувалися різні напрямки застосування цього обладнання, тобто використовувалося і для дітей, які з пониженим слухом, і для відділення реанімації, і для дітей, яких є кардіологічна патологія. В даному випадку на сьогодні ми розглядаємо обладнання, яке ми вже практично отримали. Це обладнання, яке буде використовуватися для дітей малого віку, тобто для неонатальних відділень. І його дія заключається в тому, щоб дозувати наші ліки практично до міліграмів, щоб розуміти для всіх людей пересічних, це практично долі мілілітра, які потрібно ввести в певній дозі і в певний час. Обласна військова адміністрація протягом багатьох років підтримує проведення акції «Серце до серця». Вже за 15 років у Вінницькій області було зібрано майже 5,5 мільйонів гривень. Вже декілька років поспіль Вінниччина входить в трійку лідерів за обсягом зібраних коштів. У 2022 році війна не дала змоги зібрати кошти, проте завдяки вже зібраній сумі закуплене обладнання. Народний депутат України Олена Шуляк у рамках робочого візиту на Вінниччину спільно з начальником обласної військової адміністрації Сергієм Борзовим та народним депутатом Іриною Борзовою зустрілись із представниками студентського самоврядування та керівниками вищих навчальних закладів, що були релоковані до Вінниччини внаслідок повномасштабного вторгнення. Начальник ОВА Сергій Борзов повідомив, що в області 13 закладів вищої освіти, в яких з 1 вересня приступили до навчання 28 тисяч студентів, серед них 620 внутрішньо переміщених осіб. У вінницькі школи вже пішли діти із Чернобаївки, і Херсону, і Харкова. І приїхали до нас і вищі навчальні заклади. Найкращий регіон, який працює з переселенцями. З першого дня війни, Ірина пам'ятає, в нас є певний чат, де всі наші обласні організації задають там запитання, і, звичайно, там всі розгублені, не знають там, що робити, як відбувається. І Вінниччина – це була єдина перша область, яка чітко, по порядку, з телефонами, деяка громада, хто відповідальний. І ми брали навіть цю інформацію, викладали. І переживали з безпекових питань, тому що ми до кінця самі не розуміли, чи можна, чи не можна, там телефон є, чи немає. А потім вирішили, все одно там всі знають, там хто працює, хто допомагає. І я думаю, що багато інших областей, наших регіональних осередків, вони брали саме приклад Вінниччини як такий базовий, де там кращі практики.
Про особливості роботи у військовий час спілкувались керівники області та народні депутати України із завідувачами відділень та професорами, медиками Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова, яка, як і всі медичні заклади Вінниччини, працює в стабільному режимі задля перемоги. Ну, через наш гуманітарний штаб пройшло більше 300 тонн медикаментів виробів медичного призначення. Там сконцентровані не тільки медикаменти і обладнання, те, що нам передається по гуманітарній допомозі. Міністерство охорони здоров'я теж нас підтримувало дуже сильно, тому що централізованих поставок стільки, скільки було за період війни, ми не отримували ніколи. І ми порахували зараз, це більше 223 мільйонів гривень. Це те, що ми отримали з медикаментами з міністерства. Плюс близько 240 одиниць різноманітного обладнання. Це були і УЗІ-апарати, і портативні рентгени, то, що потрібно для гострої хірургії і травматології. У рамках робочого візиту народний депутат України Олена Шуляк відвідала підприємство «Фруктона ВН», яке спеціалізується на вирощуванні та переробці ягід, фруктів і має сертифікат «Органік Стандарт». Також в рамках поїздки оглянули релоковані підприємства, що входять до складу торгово-промислового холдингу UBC Group. Хоча цього тижня ми радіємо за звільнення 215 українських полонених, проте ще багато військових залишаються у неволі. У Вінниці на базі ветеранського простору відбулася зустріч уповноваженої президента Альони Вербицької з родинами безвісти зниклих та військовополонених захисників України. Багато рідних не знають навіть, де знаходяться їх сини, наречені, батьки. Захід відбувся під час повітряної тривоги в укритті з дотриманням всіх заходів безпеки. Під час зустрічі рідні захисників отримали відповіді на хвилюючі питання, а також домовилися про подальшу комунікацію задля повернення кожного героя додому. 19 березня був останній зв'язок, потім він позвонив з чужого телефона, сказав, моє все згоріло, телефона немає, речей немає, буду писати і дзвонити з інших телефонів, коли зможу. 2 травня останній раз написав дружині в Інстаграм і більше ми нічого не знаю. Написав, що я живий, все. Написав, що я живий, більше ніяких деталей, нічого. На цьому кінець чекаємо. Штаб підтвердив, що він є в списку полонених, що він підтверджений російською стороною. Тому ми віримо, що його повернуть. 20 числа вони виходили з Азовсталі, і він в обід до нас позвонив і сказав, що мам, пап, ми виходимо з Азовсталі, виходимо з нашими керівниками, з нашими хлопцями. Сказав, що ми довіряємо своїм командирам, ми виконуємо наказ. Був зв'язок, тільки був, він зміг написати через деякий час. Ну, спочатку до нас з нами зв'язалися з Червоного Хреста, сказали, що він там знаходиться. В полоні. В полоні, а потім вже він зміг тільки написати. По-моєму, був один раз. Як і на всіх попередніх зустрічах, звичайно, у батьків одна нагальна проблема – знати, де їхні діти, знати, де їхні чоловіки, дружини, матері, тому що в нас чоловіки і жінки воюють і потрапляють так само до полону. Знати, в якому стані, в яких умовах вони перебувають. І, звичайно, бажання якнайшвидше їхнього повернення. Велика надія, сподівання і, звичайно, бажання почути, що робить для цього влада. Наразі дійсно є проблема, оскільки військові частини перебувають на виконанні бойових завдань. Іноді комунікація є нестабільною, інтернету немає, зв'язку немає. Немає часу на проведення розслідувань, немає фактичної можливості проведення розслідувань. То питань дуже-дуже широкий спектр. На державному рівні і президент, і перша леді, і кабінет міністрів, і Верховна Рада на всіх своїх зустрічах в обов'язковому порядку підіймають питання гуманітарної, правової, соціальної ситуації в Україні, яка склалася в умовах війни, відсутності доступу до непідконтрольної території України, відсутності можливості отримати інформацію щодо утримання полонених військовослужбовців та цивільних заручників. Болюче питання – відсутність можливості реалізувати Міжнародний комітет Червоного Хреста, їхні зобов'язання, оскільки непідконтрольна територія Донецької та Луганської області, там, де утримуються наші військовополонені та цивільні заручники. Ми не можемо, і так само вони відмовляються надавати інформацію, чи мають доступ до місць утримання в Російській Федерації, оскільки їм це забороняє протокол, а родини хочуть мати відомості про ту їхню діяльність.
Напередодні свята Дня машинобудівника, яке відзначається щорічно у четверту неділю вересня, вінницький міський голова Сергій Моргунов відвідав підприємство, що вимушено переїхало до Вінниці із зони активних бойових дій. Приватне акціонерне товариство «Укрпостач», яке працює у галузі холодильної техніки, через повномасштабне вторгнення Російської Федерації було змушене просити прихистку у тилових областях України. На щастя, у Вінниці знайшлось приміщення та необхідні умови для релокації цього підприємства. Наше завдання – допомагати всіляко таким підприємствам, де там налагодження логістичних якихось зв'язків, зменшення там проходження різних бюрократичних процедур, надання можливості і пошуку місця для проживання тих підприємств, які працівників, які приїхали разом з цими релокованими підприємствами, допомога в до підключення до відповідних мереж електроенергії. З нагоди свята Дня машинобудівника вінницький міський голова нагородив робітників підприємства грамотами та преміями. Захарова Катерина Юрівна. «Укрпостач» спершу використовувало надане приміщення як склад, а коли стало зрозуміло, що війна не на один місяць, переформатувало його на виробництво. Підприємство переїхало у Вінницю з міста Дергачі Харківської області. Анатолій, виконавчий директор підприємства, щойно повернувся з рідного міста. Його обстріляли ракетами, ну, відремонтувати його можливо, але для цього потрібно, щоб закінчилися бойові дії. 110 вінничан отримали роботу на даному підприємстві і близько 100 переселенців. Телеканал «Вінниччина. Все буде Україна». Перед початком опалювального сезону, особливо під час війни, коли так важливо бути впевненим у завтрашньому дні, ПрАТ «Вінницький завод «Маяк» не зупиняє свою роботу з виготовлення обігрівального обладнання. Сергій Моргунов побував на виробництві та привітав робітників з нагоди прийдешнього свята – Дня машинобудівника. Електроконвектори, масляні радіатори, терморегулятори, керамічні панелі, плінтусні конвектори, інфрачервоні обігрівачі, котли і ще багато іншого обладнання виготовляє ПрАТ «Вінницький завод «Маяк». Сергій Моргунов побував на виробництві, поцікавився етапами виготовлення та познайомився ближче з переліком обладнання, що виготовляється на заводі. Що це матеріал, ця проволока? Це проволока латунь. Латунь, да? Латунь. Важливо, що з початку війни «Маяк» не скоротив ні однієї людини. Це робочі місця і підтримка родин. Навіть 30 чоловік вже з початку війни було працевлаштовано на цьому підприємстві. Ми також трошки були в такому розтрьопаному стані, коли почалася так звана спеціальна військова операція. Але дуже багато чого полетіло, логістика полетіла, доставити комплектуючі неможливо було. З металом проблема, ну, на жаль, «Запоріжсталь», я вже говорив Сергію Анатолійовичу, «Запоріжсталь» просто встала. І ми повинні були стояти вже давно. Швиденько переорієнтувались на Туреччину. Зараз у нас весь турецький метал, але ми продукцію випускаємо. Та попри все, завод лише нарощує потужності, оскільки нас застерігають, що зима цьогоріч буде не з легких. У нас добрий попит, і ми максимально зараз наладили так виробництво, що вже у нас і дві зміни, і три зміни, щоб задовольнити його. А є попит, є ціни, є якийсь прибуток. Підвищуємо заробітні платні. Я думаю, що на кінець року у нас непогані перспективи. Також, як зазначає Василь Терліковський, є достатньо багато відкритих вакансій, і завод радий вітати нових працівників. Сергій Моргунов привітав робітників з нагоди прийдешнього свята – Дня машинобудівника. Перше – це збереження робочих місць, це, звичайно, і сплата відповідних податків, в тому числі, ну, різних рівнів, в тому числі і міський бюджет, що дає нам можливість підтримувати і Збройні сили України, і працювати, щоб критична інфраструктура була в належному стані, виплачувати відповідним пільговим категоріям громадян різні допомоги соціальні, там, наприклад, сплата пільгового проїзду для наших пенсіонерів. Тобто це все, ці кошти беруться фактично від податку з доходів фізичних осіб, в першу чергу, і з місцевих податків і зборів.
Фактично не кожне місто сьогодні в умовах війни може бути впевнено в належному надходженні бюджетів. І ну, наразі, якщо ми говоримо про місто Вінницю, то, слава Богу, у нас таких викликів немає. Завод «Маяк» – один із небагатьох, який працює вже 54 роки і наповнює міський бюджет, зокрема, у такий важкий час, як війна. Телеканал «Вінниччина. Все буде Україна». Щоп'ятниці ми підсумовуємо роботу органів місцевого самоврядування, розповідаємо про найцікавіші новини із життя громад, аби ви знали, чи влада на місцях.